Наше третє лабораторне присвячення інструментам фарбування. Отже, створимо новий документ, файл створити. Беремо розмір 1920x1080, натиснемо гаразд, фон кольору білий. Це наша третя лабораторна робота зразкової графіки GIMP, де ми будемо розглядати інструменти малювання. Отже, я декілька палітр зайвих приберу. Нам знадобляться вони пізніше. Отже, по-перше, ми розглянемо, яким чином ми будемо працювати з кольором. Створимо новий шар у палітрі шарів, обираючи розміри нового шару за розмірами документа з прозорим тлом. Гаразд. У новому шарі ми будемо використовувати інструменти, які наносять фарбу. По-перше, це інструменти художнього моделювання або пензлі. А у нас є панель пензлів, де ви маєте змогу вибрати, яким чином пензель буде виглядати. При роботі з кольором у нас є два індикатори на панелі інструментів, тобто індикатор кольору рисування та індикатор кольору заднього плану, заднього фону. Для того, щоб обрати інший кольор, вам потрібно натиснути на відповідний індикатор, відкриється Color Picker, тобто вікно вибору кольору. Його можливо розширити. А у вікні вибору кольору ви маєте на смузі кольорові обрати кольор та у великому квадрату обрати відтінок цього кольору. Також з правої частини ви бачите кольорову схему, за якою можливо задавати числові значення. Числові значення можливо записувати. Ми знайомимося з кольоровою схемою RGB, в ній працювати можемо. Також, якщо ви займаєтесь веб-дизайном, вам потрібно буде для кожного кольору використовувати 16-річну систему для задання веб-дизайну кольору. Копіювати це відповідно можливо з цього поля. Та також є декілька зірцей кольорів, які ви можете розташувати в ніші та використовувати за потребою. Ви маєте змогу змінити зовнішній вигляд кольорової панелі, перемикаючись на відповідні вкладки. Тобто поліграфічна кольорова схема із чотирьох фарб Cyan, Magenta, Yellow, Black. Ось так виглядає кольорова схема. Акварель виглядає наступним чином. Кольорова схема, яка містить у собі кольорове коло. За колом, якщо ви розробляєте композиції кольорів для вашої роботи, ви маєте змогу обирати протилежні кольори, щоб підкреслити на фоні одного об'єкту кольор іншого об'єкта, тобто протилежні кольори будуть розташовані вдоль прямій, які ви уявно проведете. Тобто зелений та ось синій. Ці кольори протилежні. Є субстрактивні, адитивні, добавочні, основний кольор та інші. Цю інформацію можна почерпнути у курси кольорової корекції та цвітоділення. Та є можливість використовувати палітру кольорову
це перемикач, який за допомогою якого ми маємо обирати колір. Отже, я буду користуватися стандартною кольоровою палітрою при виборі кольору. А отже, ви бачите, що кожен раз, коли нам потрібно буде змінити колір, нам потрібно буде натискати на цей індикатор кольору фарбування, відкривати цю палітру, обирати, натискати гаразд, а тільки після цього є змога використовувати цей колір. Це є досить незручним при праці. Отже, щоб уникнути цих зручностей, поступимо наступним чином. Оскільки ця частина екрану вже зайнята необхідним інструментарієм та палітрами свойств активного інструмента, ми додамо до правої частини у меню вкладку, яка буде містити вікно вибору кольору, ось таким чином. Та зараз ви маєте змогу обирати, що називається, на літу колір та використовувати його для того, щоб користатися інструментами фарбування та іншими елементами. Видалено, натиснувши Ctrl-A та Delete на клавіатурі, виділивши та видаливши ці зайві елементи. Отже, ви побачите, що ця кольорова палітра дублює всі ті можливості, які ми тільки що оглянули, використовуючи окно визову ось цієї кольорової палітри. І дії, які ви використовуєте на цій кольоровій палітрі, відбуваються і внутрішньої частини цього кольорового елементу. Ви бачите нижче цих двох збільшених кольорових індикаторів, два маленьких, вони потрібні для того, щоб повернути до начального стану кольори ось цих індикаторів. Можливо задавати колір переднього плану та колір заднього плану. Якщо ми користаємось пензлями, наприклад, на звичайному растровому шарі, ви маєте змогу видалити за допомогою інструмента гумка ці елементи. Але якщо у нас на тлі ми робили наші якісь позначки, на тлі, якщо ви скористаєтесь інструментом гумка, ви побачите, що вона ось що робить. А чому так сталося? Тому що програма на тлі обирає у якості фонового кольору той колір, який обрано у індикаторі заднього плану або кольору тла. Отже, якщо обраний кольор чорний, то здається, що гумка рисує кольором заднього плану на тлі. Ну, воно так і є. Якщо обрати білий, то буде навпаки. Але на звичайному прозорому растровому шарі буде гумка видаляти зображення, тобто його видаляти повністю. Отже, розглянемо, як працює інструментарій пензлі. Це перше, з чим ми будемо працювати, це з пензлями. Базовий інструмент. У пензлі є наступні властивості. По-перше, це, пробачте, витягнув. Це у нас форма пензля. Ви маєте обрати та побачити, що форми пензлі є безліч.
базові параметри їх зазвичай три. Це форма пензля, це розмір пензля. Розмір пензля можливо буде змінити. За допомогою клавіш квадратних дужок. Отже, якщо ми скористаємось палитрою властивості, розмір можливо змінювати за цими показчиками розміру або за гарячою клавішею. Тобто це квадратна дужка. Одна чи інша для того, щоб на літу змінювати розміри. Якщо ви побачите поля ввода у цих показчиках розділені навпіл на верхню та нижню частину. Якщо ви будете використовувати верхню частину, цей показчик буде змінюватись дуже швидко. Але якщо ви будете використовувати нижню частину, ви побачите, що він рухається дуже повільно. Отже, користуйтесь цими елементами за потреби. І наступний основний базовий параметр – це жорсткість пензля. Якщо жорсткість пензля буде дорівнювати 100%, ви побачите чітку границю цього пензля. Якщо ви зменшите жорсткість, ви побачите, що жорсткість границі була зменшена і відповідно пензль робить ось таку пухнасту лінію. За потреби користуйтесь цими показчиками для створення потрібної форми мазка. Також є додаткові параметри, наприклад, якщо у нас прямокутний пензель, ось такий, ми маємо змогу змінити співвідношення сторін в одну чи іншу сторону, відповідно. На англійському цей параметр має назву aspect ratio. Також ми маємо змогу змінювати кути, під якими розташовується форма пензля. Також ось тут є показчик проміжок. Коли ви робите мазок, проміжок між цими елементами можливо збільшити. Тоді ваш мазок буде створювати групу непов'язаних елементів з проміжками. Цей проміжок можна налаштовувати на панелі пензлів, ось тут, або на панелі властивості інструмента пензель. Це один і той же показчик, якщо ви будете його змінювати ось тут, він буде відповідним чином змінюватись. Також є декілька показчиків, які можливо використовувати за графічними планшетами. Для художників, для електронних художників використання графічного планшету дозволяє їм перейти з роботи на папері на електронні типи робіт за дуже швидким терміном. Отже, якщо у вас є така можливість, використовуйте графічні планшети при праці. Отже, ми побачили основні властивості та розглянули, яким чином можливо обирати колір пензлів, обирати в бібліотеці пензлі. Також ви маєте змогу побачити, що є групи, на які пензлі
условно розділені: базові кісті, забавні кісті, Legacy, Media, Sketch та інші, інші, інші. Ці бібліотеки можливо наповнювати власними пензлями, власними кістями з власною формою. А також є різноманітні види пензлів. Наприклад, ось такий пензель має свій налаштований колір та методику динамічного розповсюдження мазків. Ось цей пензель теж має свій власний колір, який не залежить від того, чи який ми обираємо на індикаторі. Більшість властивостей на них то теж можливо використовувати. Тобто проміжок, кути нахилу та таке інше. А також ви бачите, що напроти деяких елементів є ось такий, така позначка обертання. Цей елемент повертає показчик назначення за умовченням. За потреби користуйтесь, якщо ви під час налаштування якихось елементів зробили щось зайве, просто натисніть його, та буде встановлене значення цих елементів за умовченням. Також, якщо ви налаштовували пензель якимось чином за декількими показчиками, можливо використовувати ось цей елемент для того, щоб встановити типові параметри, які були встановлені за умовченням, або відновити шаблони, якщо там буде розповсюджена група елементів. Отже, розглянемо, які ще інструменти ми маємо для фарбування змогу використовувати. Створимо якось вільне виділення, замкнемо його та подивимось, як працюють інструменти заповнення Paint Basket або відро з краскою, або інструмент заливки кольорової або зафарбування. Отже, обираєте цей інструмент у властивостях за інструменту зафарбування, обираєте, яким чином буде вестись зафарбування. Наприклад, оберемо колір ось такий, та надамо у внутрішню частину виділеної області цей колір. Також можливо використовувати колір індикатора першого або колір індикатора нижнього, тобто білий колір. Також зафарбування можливо за текстурою. Ви маєте змогу користуватись вбудованою бібліотекою растрових текстур, обирати їх за потреби та робити заливки. Відповідними текстурами. В якості текстури ви маєте змогу використовувати любе растрове зображення, яке потрібно буде додати до бібліотеки текстур. А якщо ви не дуже чітко бачите, можливо ось тут додати вкладку праці з текстурами, та обирати ці текстури із цієї вкладки відповідно. Області застосування теж можливо обирати. Всі ці значення ви можете змогу використовувати. Отже, окрім використання текстур та інструмента заливки, ми маємо змогу використовувати ще один інструмент, який створює зафарбування наших документів. Це градієнт. Градієнт наносимо пряму
уздовж якої розповсюджуються кольори плавним якимось чином. А ви бачите бібліотеки градієнтів різноманітні, можливо, обирати різні типи чи різновиди градієнтних заливок. Градієнтні заливки використовуються найчастіше для створення плавного переходу одного кольору в інший. А для налаштування власних кольорів градієнту ви маєте змогу використовувати цей візуальний метод, натискаючи у будь-якому місці цієї прямої, ви додаєте опорну точку кольорову, відкривається палітра обирання кольору, і, наприклад, нехай трошки зеленіший кольор буде. Ну, ось тут додамо якийсь розовий кольор, тут додамо якийсь жовтий. У кожного з цих індикаторів зліва та справа є маленький індикатор, який регулює розповсюдження кольору відносно цієї кольорової точки. Також можливо переносити саму кольорову точку та дублювати ці елементи. Для того, щоб знищити точку, маєте змогу обрати її та винести з цієї панелі. Для додання просто клацніть на цю панель та оберіть відповідний кольор. Отже, у градієнти є декілька методів їх нанесення. Від цього залежить розповсюдження кольору. Ми зараз бачимо тип градієнта, форма лінійна. Уздовж цієї лінії розповсюджуються кольори послідовно. Цю лінію можливо обертати для того, щоб змінити напрямок розповсюдження кольорів уздовж градієнту. Також ми маємо змогу обрати декілька стандартних видів розповсюдження. Окрім лінійної, є так звана радіальна, коли є центр, з якого розповсюджуються кольори вдоль цієї лінії. Це можливо ось таким чином регулювати. Окрім радіального градієнта, є квадратний, чи його можливо назвати ромбовидний. Є у нас цікавий конічний градієнт або угловий та спіральний, наприклад, за часовою стрілкою або проти часової стрілки. Ну, ви саме маєте змогу побачити типи градієнтів, які можливо використовувати. Спробуйте їх, побачите, як вони працюють. Інструментарій нанесення градієнтів у Гімпі ширіше, ніж у тому ж Фотошопі, наприклад. По формі. По іншим параметрам, можливо, і ні, але по формі так. Можливо користуватись сувом, параметром суву та деякі інші варіанти. Наприклад, конічний асиметричний варіант. Ось таким чином можливо коригувати форму за сувом від стандартного до ось такого. Отже, градієнтна заливка – це теж заливка, її можливо видалити, її можливо використовувати у внутрішній частині виділеної області, наприклад, для створення різноманітних ефектів. А отже, інструментарій для праці майже весь ми розглянули.
та нам потрібно буде зробити наступне. Ми подивимось, яким чином ми маємо змогу створювати власне форми для пензлів. При малюванні це можливо, а це важливо, прошу пробачення. Отже, ми створимо користувальницькі пензлі. Для створення користувальницького пензля я оберу новий документ, наприклад, надам розміри 400×400. О, пробачте, додам шар, а цей шар спробую видалити. Нам потрібен прозорий растровий шар. Наприклад, я хочу створити щось на кшталт трави. Для цього я не дуже гарно малюю, а я спробую намалювати форму кустика за допомогою інструмента виділення. От, пробачте, я межі розмиття було вимкнено. Завдяки цього в мене цей елемент було розмито. Отже, ми створили ось таку форму виділення. Беремо пензель якийсь звичайний, додамо йому відповідного розміру. Зафарбуємо, ну нехай якийсь колір буде. Ось такий, да? Та я ще використаю якийсь колір. Ось такий, зменшу розмір пензля. Та спробую якось додати щось. Ось таке. До цього елементу. Скористаємося інструментами масштабування для того, щоб цей елемент розповсюдити на це зображення 400×400. Ну, десь щось, наприклад, ось такого. Ага, зроблено. А після цього нам потрібно буде, для того, щоб додати цей пензель, зберегти цей документ на прозорій підлогі у якості файла пензля GIMP. Натискаємо файл експортувати, назвемо Grass 001, тобто трава 01, на робочий стол, а беремо тип файла GIMP, пензлі, ось, розширення GBR, експорт, назва Grass, інтервали між мазками 10 і натискаємо експорт. А далі нам потрібно просто створений пензель у документі покласти до теки, яка містить бібліотеки пензлів. Щоб дізнатись, де розташована тека з пензлями, обираємо пункт зміни параметри теки або директорії теки. Розгортаємо теки, обираємо пензлі. Ви бачите два шляху до теки. Є користувальницька тека, що буде містити брашес, та є тека системна, що містить бібліотеки влаштованих. А давайте подивимось і в перший, і в другий варіант. Отже, у нас є тека, це програм-файл, де ми бачимо
бібліотеки Пензлі. Я вам ось тут їх вказував, що є різноманітні бібліотеки. Basic, Fun, Legacy, Media, Sketch та інше. Отже, наприклад, ми у бібліотеку Fun додамо нашу траву, яка має назву, я видалю зайві трави, травинки, які я сюди додавав, яка містить назву Grass 001. Здублюємо та вставимо. Де вкладинка параметрів, я їх не бачу. Отже, після того вам необхідно натиснути кнопку «Оновити список пензлів», тобто «Refresh». При натисканні ви побачите ось наша травинка. Ви маєте змогу, наприклад, вимкнути тільки пензлі «Fun». Ось наша травинка. Перейдемо до нашого документу, над якими ми працюємо, беремо пензель, беремо форму цієї травинки та спробуємо, як вона працює. Вона працює так, як нам з вами і потрібно. Але є невеличко но. Ми не маємо змогу змінювати кольор пензлю. Тобто, таким чином, якщо ви зберегли цей документ якості кольорового, ваш пензель буде створено з кольором, заданим вами в тому документі. Якщо вам потрібно використовувати кольори з індикатора, нам цей метод не підходить. Нам потрібно буде змінити кольорову модель нашого документа до відтінків сірого. Для цього ми скористаємось пунктом Image кольорова модель або образ режим та встановимо відтінки сірого. Ще раз експортнем цей документ, експорт як, за умовченням попередній наш вибір було збережено, вже на робочий стіл, ми пензель Grass 001 та додамо назву Gray, сірий. Експортуємо з тими ж параметрами, назва Gray, додаємо до назви, інтервал той ж самий, натискаємо експорт. Натискаємо оновлення пензлів, пробачте, дублюємо з робочого стіла до відповідної теки цей документ, оновлюємо бібліотеку пензлів і у нас з'явиться пензель сіренький. Для сіренького пензля вже кольор береться із індикатора цвітового, кольорового індикатора. Отже, ми створили користувальницький пензель, кольор якого можливо використовувати ось тут. Видалимо ці зайві елементи. Але ми бачимо, що якщо нам потрібно буде створити якусь полянку, нам потрібно буде зменшити розмір, та ми побачимо наступне. Усі наші травинки мають однаковий колір. Це не є реалістичним. По-перше, співвідношення сторін ми маємо змогу змінювати, але за того, що використовується один той ж колір, ми бачимо, що ось тут нереалістичне зображення створюється. А що ми маємо змогу ще зробити? Для кожного пензля можливо застосувати налаштування динаміки. Отже, динаміка малювання. Ви маєте змогу обрати ось із цього переліку ефекти для динаміки. Але ви бачите, цей список дуже великий, та цей перелік не вміщається. Натисніть, будь ласка, на кнопку
змінити цю динаміку для того, щоб побачити, ага, палітру зміни динаміки, на котрій нічого не працює. Навіщо ця палітра існує? Не навіщо. Отже, ми додамо палітру динаміки пензля, яка нам потрібна для того, щоб її можливо було скористуватись. І цей перелік, який ось тут є, він дублюється у цієї палітри, яку ми відкрили тільки що. Отже, які бувають динаміки? Наприклад, базова динаміка. Ви бачите, що пензель було відображено іншим чином. Та ми якісь створили прядіва замість трави. А ще які варіанти динаміки є? Є варіанти, наприклад, Basic Simple. Ви бачите обертання травинок якимось чином, генератором, конфетті, обертання та різнокольорове забарвлення цих елементів. Dynamic Off відмикає ці елементи на стандартні параметри по відходкість. Dynamics Random та інше. Щоб побачити, що у цих елементах налаштовано. Наприклад, Basic Dynamics. Ви маєте змогу перемикнутися до попередньої матриці елементів і побачити, які елементи були додані динамічно до пензля. Наприклад, прозорість. Розмір також змінюється, якщо використовується Basic Dynamic. Basic Simple використовується зміна прозорості до кута. Але прозорість змінюється, якщо ви користуєтесь графічним планшетом з різним ступенем натиску на перо під час праці. Якщо ми користуємось мишею, то прозорість ніяким чином змінюється не буде. В залежності від цієї матриці динамічних змінень ви маєте змогу налаштувати власний пензель таким чином, який вам саме вам потрібен. Отже, наприклад, Basic Simple для зміни динаміки нам потрібно буде здублювати чи створити нову динаміку. Ну, спробуємо це зробити. Назва нехай буде динаміка трави. Отже, що нам потрібно буде змінити? Розмір. Кут. Колір. Можливо, теж змінювати. Відношення сторін. Ось. Ми налаштували та побачимо, як вона працює. Випадкові кольори, випадкові кути, випадкове відношення сторін. Але для налаштування більш точного ви маєте ось ці обрані параметри, які ви додали, налаштувати самостійно. Розмір, випадковість, як цей розмір буде змінюватись. Далі ми користовували кут нахилу. Обираємо кут.
та налаштовуєте відповідно ці елементи. Їх можливо налаштувати уздовж кривої, або можливо створити щось протилежне. Нам потрібно змінити кути таким чином, щоб вони користувались мінімальними значеннями. А якщо не вдається, завжди можливо натиснути на кнопку «Скинути криву» для того, щоб ці налаштування були встановлені на значення за умовченням. Ну, можливо, зробити не випадковість, куту, а швидкість. Наприклад, якщо швидкість невелика, кут майже не змінюється. Якщо швидкість велика, кут буде змінюватись максимально. Та можливо обирати різноманітні варіанти цих елементів. Колір. Ну, можливо, ми не будемо задавати цей елемент. Так, кут. Наприклад, щось ось таке. Далі. А ми маємо можливість використовувати ще у параметрах динаміки у якості кольору кольоровий градієнт. Але для цього потрібно використовувати відповідну динаміку, яка має назву color from gradient. Наприклад, ось такі градієнти або якісь інші. Отже, на власний розсуд спробуйте налаштувати динамічний пензель для створення власних варіантів під час створення лугу з травою, наприклад. Да? Задайте відповідні кольори. Зменшимо на задньому плані розмір трави для створення ефекту перспективи. Наприклад, цей колір ми створили для створення трави. Створимо наступний шар. В наступному шарі
Ми, наприклад, зробимо хмарки. Беремо пензель, якийсь м'який. Додамо розміру. От, пробачте, не брав. Задамо розмір. Так, тут відмикнемо динаміку. Динаміка off. Колір оберемо. За потреби, можливо. Додати деякі елементи та створити якісь там хмарки. Створимо ще шар. На цьому шарі ми створимо сонце, обравши відповідний колір, м'яку кість з великим розміром та додавши один, два чи необхідну кількість разів цей елемент. Усі графічні елементи, якщо ви будете створювати, я рекомендую вам додавати до нових слоїв, до нових шарів. Завдяки цьому ви маєте змогу їх розташовувати вільно за потреб. Створимо елемент, наприклад, якось дерево. Беремо пензель невеликого діаметру. Зробимо якусь крону цього дерева. Можливо створити ще пензель форми листів та додати відповідним чином. А також ми створимо ще шар для створення дому. Ми не розглянули ще одну можливість роботи з пензлем, створення прямих. Жорсткість пензля встановлена 100%, колір чорний, та накреслимо наш будинок, наприклад, ось таким чином. Якщо ви будете зажимати Shift на клавіатурі, можливо створювати ось такі прямі елементи під час створення будинку. Наприклад, щось ось таке. Зайве, можливо. Видалити кумкою. Потрібно обов'язково робити замкнені контури. Так, ось. Вікна зроблено.
зажатою клавішою Shift. Можливо, використовувати інструмент заливки заповнення. Беремо колір. Колір нехай буде якийсь ось такий. Та зафарбуємо ось цей елемент. Пробачте. Елементи зафарбуємо. Можливо, обрати зафарбування текстурою. Беремо, наприклад, ось таку текстуру. Ось якусь таку текстуру. Так. З гри у нас нехай буде якась ось така текстура. Наприклад. Та ми маємо змогу зробити ще один елемент та додати. Пробачте, колір. Чорний колір. Ну, щось на кшталт ось такого. Можливо, зафарбувати теж якимось чином. Хмари прибрати донизу. Ну, щось ось таке можливо зробити. Та останнім елементом додати шар. Наприклад, в цьому шарі ми додамо промені від сонечка. Від сонечка. Щось ось таке, наприклад. Зафарбуємо. Ой, пробачте, жовтим кольором. Знімемо вибір та налаштуємо прозорість десь на 20%. Ось таким чином ми зробили нашу лабораторну роботу по використанню інструментів малювання, фарбування, пензлів та інше. Ось. Що ж, дякую за увагу, нехай вам щастить на все добре.